Ісусу Христу. Сьогодні хочемо познайомитися з наступною парою, яка може наблизити нас ще більше до подружньої святості. Цією парою є Акила і Прискила, які можуть навчити нас, як у своєму повсякденному сімейному житті можна займатися апостольською діяльністю. Церква як живий організм, який з моменту свого народження постійно збільшується і розвивається за рахунок нових християн. Вже від самого початку Ісус Христос мав намір поділитися своєю владою проповідування доброї новини зі своїми учнями, з апостолами. Зазвичай, коли згадуємо слово «апостол», то дуже часто ототожнюємо це слово з єпископами, священниками, богопосвяченими людьми. Акила і Прискила є подружньою парою, яка розвінчує цей міф, що апостольство є зарезервоване лише для духовних осіб. Отож, герої нашої історії є людьми юдейського походження, які проживали в Коринті. І саме в цьому місті, на початку 50-х років, вони зустрічаються з винятковою людиною, яким є святий апостол Павло. На той момент вони вже були християнами, і, дізнавшись, ким є насправді Павло, дуже сильно зраділи і прийняли апостола у своїй домівці, адже зрозуміли, що це є для них чудова нагода поглибити свою віру. Цікаво, що разом з Павлом вони проводили багато часу не лише заради того, щоб поглибити свою віру, але також займалися з ним спільним ремеслом, яким було виготовлення наметів. Згодом вони стали дуже близькими приятелями для апостола Павла. Неодноразово в своїх посланнях Павло передає щирі вітання своїм друзям і дякує їм за те, що вони стали його близькими співробітниками в Ісусі Христі. Отож, новозавітні книги, писання розповідають про те, як Акила і Прискила були людьми, які одні з перших відкрили двері своєї домівки для християн і таким чином створили добрі умови для заснування домашньої церкви. Сьогодні маємо змогу збиратися на Євхаристії в гарних, прекрасно оздоблених храмах, але, як відомо, в перші століття нашої ери християни внаслідок переслідування, внаслідок дуже обмежених можливостей, збиралися у приватних оселях. Завдяки цьому в таких спільнотах можна було відчути справді домашню атмосферу. Отож, сім'я друзів апостола Павла не лише з радістю відкривала двері своєї домівки для співбратів, але й активно брала участь в апостольській діяльності. В посланні до римлян Павло називає їх своїми співробітниками в Ісусі Христі. І водночас згадує, як вони неодноразово ризикували власним життям заради нього. Папа Бенедикт XVI, згадуючи про це благочестиве подружжя, відзначає, що кожна домівка може стати малою церквою завдяки християнській любові, яка побудована на альтруїзмі і взаємній турботі.
наш час такої атмосфери дуже сильно бракує в сім'ях. Дивлячись на те, скільки є дітей-сиріт, яких великих масштабів іноді набуває агресія серед підлітків, розуміємо, що бракує такої атмосфери любові і взаємної турботи в наших сучасних сім'ях. Джерелом цієї жертовної любові є Ісус Христос. Єдність з Христом дає батькам великий імпульс, щоби жертвувати собою заради добра, заради атмосфери любові в сім'ях. Як відомо, діти дуже часто успадковують те, що утримують в сім'ї. Завдяки такій атмосфері дбайливості, турботи, вони можуть також вносити єдність там, де на щодень перебувають. У шкільному середовищі, серед своїх друзів, чи навіть також в межах парафіальної спільноти. Тому, дивлячись на історію життя Акили і Прискили, вірних приятелів і сподвижників апостола Павла, усвідомлюємо собі, яку велику роль відіграє кожна сім'я в місії сучасного апостольства. Подружні пари повинні стати тісними співпрацівниками душпастирів, не лише коли мова йде про виховання власних дітей, але також повинні проявляти ініціативу в межах усієї діяльності парафіальної спільноти. Завдяки цьому наша сучасна церква набуде більшої інтенсивності у своєму розвитку і також стане сприятливим місцем для поглиблення віри.